Рекорди, що не тішать на передовій за добу 34 обстріли. Дев'ять разів противник використовував заборонені міномети під вогнем. Широкине лебединське Талаківка, Піщевик, Павлопіль, Павло Пільводяне. Загалом обстріляно зо два десятки населених пунктів. Один український боєць травмований. За п'ять років війна забрала життя близько 10 тисяч людей. Зупинити конфлікт на Донбасі закликає Вадим Новинський. Політик переконаний, досягти миру можна лише шляхом переговорів. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. 75% українців хочуть, щоб мир був достигнут політика дипломатичним путем. Мы намерены добиваться мира исключительно мирным, дипломатическим путем. Никаких военных действий, никакой войны до победного конца этого не может быть. Полное выполнение минских соглашений ⁇ вот путь к миру.